Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. У Підгайцях 36-річну жінку з двома дітьми 6 і 8 років госпіталізували до Підгаєцької центральної лікарні через отруєння чадним газом, розповіла новинам старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, це сталося учора близько 16:20 через порушення тяги у котлі. Сьогодні у Тернополі стартує другий день міжнародного кінофоруму «Кінохвиля». Захід розпочнеться о 9-й годині з показу фільму «Шлях до світанку» в Українському домі «Перемога». Про це повідомив засновник «Кінохвилі» у Тернополі Леонід Бецюра. Дві аудіокниги для дітей з порушеннями зору презентувала письменниця Ірина Мацко у Тернополі. Одна з них – казка «Соломійка в країні байдужості». Її писали та озвучували 19 дітей, 8 з них – з порушеннями зору. Також письменниця презентувала аудіопідручник «Хрестоматія сучасної дитячої української літератури для учнів 3-4 класів». Це відбулося у Центральній міській бібліотеці під час 4-го міжнародного форуму «Кінохвиля». Там була наша знімальна група. Ми в Тернопільській міській центральній бібліотеці для дорослих. В ці хвилини тут презентують підсумки проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Під час цього проєкту діти придумали і озвучили казку «Соломійка в країні байдужості». Навчала їх письменниця Ірина Мацко. За її словами, для цього провели 6 майстер-класів. Один з них – виготовлення ляльки-мотанки. Ми хотіли зробити такі заняття, де б вони тактильно ручками щось могли робити, і це було цікаво. Лялька-мотанка дуже гарно підійшла, ми робили ангелика, і цей ангелик вже залетів до нас у казку, він теж там є. Головну героїню казки Соломійку озвучувала Ірина Лопійчук. Вона була, ну, всім довіряла і дуже любила читати книги. Я озвучував містера Кота. Він добрий, щирий. Вони балакали за Соломійкою, в них були пригоди різні. Я вважаю, що такі проекти потрібні для того, щоб люди розуміли, що ці діти також існують, що їм теж потрібна увага. Ці діти нічим не відрізняються від звичайних дітей. Вони такі ж самі веселі, так само сумують, так само сміються, так само грають ігри. Також сьогодні презентували аудіопідручник «Хрестоматія сучасної дитячої української літератури для учнів 3-4 класів». Вероніка Поліщук озвучувала вірш Олесі Мамчич «Дід Андрій і лютий змій». Дід Андрій сам не свій, налетів на нього змій, чорноокий, лютий, кросівки взутий. Тернопільська режисерка Наталія Музичук розповіла, чому вирішила долучитися до проєкту. Це було однозначно для мене знайти час, щоб озвучити книжечку для цих діточок, які потребують необхідної інформації, адже дуже мало є можливості їм навчатися. Ці аудіокниги роздадуть бібліотекам Тернополя та опублікують в інтернеті, каже Ірина Мацко. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Озвучували хрестоматію 20 тернополян, 8 з них – діти. Як це було, бачила наша знімальна група. Хрущ, травневий жук. Страшненький, але добрий. Вилетів із вірша. Можливо, колись був Антоничем, а тепер знову живе на вишнях. Стефа, татова мазунка, мамине золотко, капусна вереда. Одне слово, наймолодша дитина в сім'ї. Іван Сушко 4 роки вчиться в театральній студії. Він озвучував одного з героїв твору Івана Андрусяка «Як подружитися з чакалкою». От бабай – це чоловічий рід, а от чакалка – це жіночий рід бабаята. І чакалка так само викрадає нечемних дітей і виводить до себе в школу. Навчить їх так само бути нечемними. І я озвучував там одного з героїв, кого, ну, вона вкрала. Таке дивне ім'я, але Сіяр називається. Мені подобалось, хоч на перший раз трохи так було страшно. Але коли я вже тут привик, мені дуже сильно подобається. За словами волонтерки Оксани Ратошняк, презентують 185 окремих аудіодоріжок. Одна доріжка – одна сторінка. В хрестоматії 57 творів – це казки, п'єси, пісні і вірші 26 українських авторів. Книгу, яку будуть озвучувати, обирали разом з педагогами 28-ї школи Тернополя. Чому ми озвучили саме цей підручник? Тому що ми порадилися з педагогами цього закладу і вирішили, що це одна з актуальних книг, яку
хотілося б начитати дітям, щоб вони трошки ознайомилися з сучасними авторами. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кінофорум триватиме ще два дні у двох кінотеатрах Тернополя – в Українському домі «Перемога» та «Сінема Сіті» з 9 до 23 години. Про це розповів новинам програмний директор 4-го міжнародного кінофоруму «Кінохвиля» Юрій Матевощук. І на завершення про погоду. Сьогодні по області Тернополю хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі. Вітер південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 13 до 15 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.